Шановні депутати, шановні громадяни України, мій виступ я би хотів присвятити двом темам. Це тема тарифів і тема організації роботи Верховної Ради. Дуже прикро мені вчора було чути з трибуни Верховної Ради, коли один з наших колег, говорячи про тарифи, говорив про те, що саме його політична сила зробила так, що уряд зменшив тарифи на газ для населення. Ви знаєте, уряд послідовно наводить порядок в газовій сфері. І до його відома, не його політична сила спричинилася до зменшення тарифів, а саме наведення порядку в газовій сфері. Перший раз півроку тому, пам'ятаєте, уряд вперше знизив норми споживання в будинках без газових лічильників. Друге, уряд вже цієї весни зменшив тарифи для тих осіб, які гріють без газових лічильників воду, підігрівають. І це відбулося зовсім без вашого тиску. А я от подивився стенограму уряду, хотів вже почитати. А що там ваш міністр екології? Може ж він там виступав на уряді і хотів зменшити тарифи? Жодного слова представник вашої політичної сили не сказав про зменшення тарифів. А ви говорите про зменшення тарифів тільки в телешоу і на цій трибуні. Це є огульний популізм. І я закликаю уряд абсолютно не реагувати на цей популізм, тому що уряд вчинив абсолютно правильно, коли замовив зараз аудит провідних світових компаній, і вони скажуть, завищені тарифи чи ні. А нашим колегам по урядовій коаліції я би порадив не розкачувати лодку, бо ми в цій лодці всі сидимо. Бо коли зараз у нас не урядові, не наші закони не проходять в парламенті, і коли люди зараз дивляться, наші виборці, як ми тут б'ємося між собою, то це на виборців впливає просто деморалізуючи. Вони не розуміють, як в країні, яка веде війну, яка протистоїть путінській агресії, може бути такий розграй у Верховній Раді. Я от уважно подивився інтерв'ю Фірташа на телеканалі на ОРТ. Він неділю говорив, що найбільша загроза для України – це уряд Яценюка. Це говорить Фірташ, той, який все робить на вимогу Путіна для того, щоб Україна перестала існувати як така. Тому задумайтесь над такими посилами, закликаю всіх до єдності і до спільної роботи. Дякую за увагу. Дякую вам.